Не поїздка, а кара небесна. Стан пасажирського транспорту вже не на жарт дратує українців. Це стосується і міських, і міжміських перевезень. І головна біда – не хамовитість водіїв, а якими вони виходять на маршрути без перевірок. Та технічний стан автобусів. Димлять, скриплять, відвалюються двері та колеса. 1,5 тижня тому факти перевіряли перевізників. Картина вразила не лише нас, а й усю країну. Матеріал наробив розголосу. Час минув, і ми виїхали знову, аби перевірити, чи щось змінилося. Тим паче, що принаймні у столиці ціни на проїзд за кілька днів мають зрости. Але жодних змін немає. О 5:45 ранку автобусний парк номер 5. Транспорт один за одним виїжджає на маршрут. Без жодної перевірки. Механіка навіть не видно. Йдемо на пошуки. Та на заваді стає охоронець. Хто таки сказав, що нам не можна заходити? Нельзя. Руководство. Яке керівництво? Ми державне підприємство, маємо повне право заходити. Так. Зайти на територію державного підприємства нам таки вдалося. Побачивши камеру, механік одразу ж починає працювати. Зупиняє кожен автобус і ретельно оглядає. Говорити з нами відмовляється. Зранку на виїзд виїжджали автобуси без перевірки. Чому? За кілька хвилин виходить один із керівників автопарку. Виправдовується, як правило, транспорт при виїзді перевіряють на прохання водія. Такі тут правила. Все заради того, аби не створювати черги. Про безпеку, виходить, не дуже дбають. Основная масса проверяется при заезде, согласно нормативным документам, и при выезде тоже, если есть какие-то подозрения. Багато транспорту виїхало без перевірки. Ні, ну, я поки не говорю. побачили камеру. Видите, как хорошо. Камера, может быть, камеру установим у нас. Говорити з нами на камеру водії та контролери у автопарку побоюються, бо минулого разу після виходу сюжету в ефір раптово звільнили контролера-касира. Жінка тоді поскаржилася на норми здачі грошей та штрафи за невиконання плану. Та і тут у керівників є виправдання. Мы не увольняли, никого увольнялись. Если я не ошибаюсь, она написала заявление, по собственному желанию сама уволилась. Если я не ошибаюсь. Таке співпадіння, що зразу після сюжету вона звільнилася. Судьи, да, совпадение или как, не готов ответить. Та про те, що чітко встановлені такси потрібно здавати щодня, кажуть і водії. Миколу ми піймали на маршруті. Вчора скільки мали занести? 3500 і так дали, і все. Тобто план у вас 3500 в день. Да, А 3500. якщо не приносите, то що? Та приносимо, все время не буде. Свої доложуємо. За нашою інсайдерською інформацією, в автопарку чимало інших порушень. Так, начальник першої колони без жодної освіти вже кілька років керує сотнею людей. Він же і планує маршрути на виїзд. Если вы помните, есть нормативные документы, где должность начальника колонны – это неоконченное высшее образование и со стажем более 3 лет работы на предприятии. Закінчує технікум, він вже керує такою конечно. кількістю людей. Есть нормативная база, приходите, я вам покажу. Та відповідні документи в адміністрації автопарку понад півгодини шукали ледь не всім колективом. І не знайшли. Відповідь нас приголомшила. Да, я был неправ, признаю, значит, начальник колонны был назначен в 2010 году с определенными нарушениями. Это после сегодняшнего дня, сейчас я подготовлю рапорт о несоответствии его квалификационных требований и последовательной инструкции. І буде снят з должності начальник колони. Як так, що він до нашого візиту працював у вас керівником колони? Я ж говорю, це наше упущення. Поспілкуватися із директором автопарку нам не вдалося. Той, дізнавшись про наш приїзд, на роботу не вийшов. Нібито стало зле, і він поїхав до лікарні. Самі ж водії кажуть, зламати побудовану роками систему навряд чи вдасться. И ничего оно не поменяется в этой сфере, никогда в жизни. Должно быть по-другому. Должны быть молодые лица, не одно и то же. Все по кругу деды по 60 лет директорами. Позарабатывали уже. Наталія Жуковська, Данило Тузов, Факти ICTV.